В одному із пунктів тестування на Хмельниччині вчитель інформатики перевіряє стабільне з'єднання і швидкість інтернету на комп'ютерах. Вони використовуватимуться під час проведення мультипредметного тесту. Говорити на камеру вчитель відмовляється. Каже, що це у цілях безпеки, щоб не розсекретити заклад, в якому проводитиметься тестування. За його словами, для мультитесту у їхньому навчальному закладі виділили 3 аудиторії по 15 посадкових місць у кожній. Для тестування використовуватимуть 30 персональних комп'ютерів та 15 ноутбуків. Цього року замість традиційного ЗНО абітурієнти складатимуть національний мультипредметний тест, каже методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Ми вперше проводимо таку роботу, тому що ви знаєте, що національний мультипредметний тест буде проходити, працюючи за комп'ютерами кожний з учасників. На Хмельниччині 8 тисяч абітурієнтів підтвердили реєстрацію у національному мультипредметному тесті, каже Ірина Ковальчук. Але по 7 липня буде можливість ще змінити місце знаходження. З чим це зв'язано? Це зв'язано з тим, що певна частина території України звільняється від окупантів і багато сімей переїжджає назад до своїх домівок. За словами Ірини Ковальчук, 15 пунктів тестування у 5 містах формувалися відповідно до кількості зареєстрованих на Хмельниччині абітурієнтів. Попередні роки, звичайно ж, в нас була дещо більша локація. Цьогоріч ми будемо мати 5 округів, які будуть працювати по 2 зміни. У нас є пункти, на території яких буде працювати лише один пункт, тому що там зовсім мала кількість зареєстрованих осіб. Пункти тестування – заклади з бомбосховищами та швидкісним інтернетом, каже виконуючий обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. Коли ми визначалися, які саме будуть пункти, на базі яких закладів, ми вже знаємо, яка в нас є швидкість інтернету, тобто ми по своїх джерелах визначили ці заклади. Ну і відповідно по техніці, в нас в принципі у всіх закладах однакові ресурси техніки, і з технікою немає у нас проблем, єдине, що дивилися, де сильніший інтернет. Ми дивилися так само на місце розташування їх в громаді, щоб було зручно в будь-якому мікрорайоні дітям добратися. Основна сесія мультипредметного тесту триватиме з 18 по 10 серпня. З 12 липня Український центр оцінювання якості освіти обіцяє, що на персональних сторінках кожного зареєстрованого буде в доступі інформація про те, де, коли, за якою адресою, в яку зміну той чи інший учасник буде проходити тестування. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.